за самовіддану працю у сфері культури. Одеситку Ірину Глібову, яка вже 43 роки працює в Одеському музеї західного та східного мистецтва, удостоїли італійської премії «Золоте яблуко». Нагороду називають італійським «Оскаром» для жінок з усього світу, а вручають її за особливі здобутки у справі свого життя. Передусім італійці відзначили внесок одеситів у порятунок музейних цінностей під час війни в Україні. Опанувала всі види музейної роботи, починаючи з екскурсовода, і вже останні 8 років очолю наукову роботу в музеї. Наше мирне життя було перервано війною, і настав і наш час випробувань і боротьби за збереження нашої культурної спадщини від грабувань і знищення. І у перші дні війни головним завданням для мене і моїх колег став порятунок музейних творів. Результатом стала евакуація колекції у безпечне місце. Це була дуже складна і важка робота, але ми виконали наш обов'язок та врятували наші твори, наші експонати від знищення. На врученні у своїй промові в Римі одеситка зазначила, що зараз, під час війни, музей західного та східного мистецтва рятує навіть спадщину італійської культури. За словами Ірини Глібової, поки у культустанові зрідка проходять лише малокомплектні лекції. Співробітники тим часом зайняті складанням каталогів та оцифровкою паспортів експонатів. Зазначує, що італійської нагороди «Золоте яблуко» 10 червня 2022 року в 34-й раз були удостоєні 15 жінок, які досягли успіху в різних галузях науки, культури та підприємництва.